Для нанесення нової розмітки потрібна насамперед капітально відремонтована дорога. У Тернополі таких доріг небагато, тому розмітку, яка відповідає новим стандартам, нанесли тільки на вулицях Йосифа Сліпого, Мазепи та на Листопадовій біля Тернопільської міської ради. Розмітку намалювали новою фарбою, хоча вона вдвічі дорожча від звичайної, проте триматиметься 4 роки. Розмітка виконана звичайною фарбою, звичайною дорожньою фарбою, вона тримається близько 6 місяців. І то, якщо інтенсивний рух, то фактично колеса автомобілів і стирає через 3-4 місяці, вона вже така бліда, її майже не видно. Натомість розмітка, яка виконана шляхом фарби, яка має в основі полімери, пластикова, вона тримається до 4 років. Відповідно, це 8 разів довший період експлуатаційний. Неодноразово місто було взагалі без дорожньої розмітки, бо стара уже стерлась, а нанести нову не дозволяла погода. Саме тому вирішили не економити і малювати розмітку новою фарбою. Її потрібно наносити тільки за сухої погоди та при плюсовій температурі. Зараз ми хочемо це перевести вже в систему. І тому тут ми почали там, де капітальний ремонт відбувся, на новий асфальт. Але якщо зараз вона себе покаже добре, а вона в всьому світі себе добре показує, то думаю, що ми з весни будемо фактично пластиковою розміткою розміщати дороги. Звісно, це там, до дороги належної якості. Там, до дороги потребують капітального ремонту, де ми знаємо, що ми за рік-два будемо робити капремонт або робимо поточний ремонт. Звісно, там доцільності немає. Кілька пішохідних переходів на вулиці Йосипа Сліпого обійшлись міському бюджету у 20 тисяч гривень. У випадку, якщо нова фарба зітреться, поновляти її буде виконавець за власні гроші.